В ефірі спецпроект про Нікополь, нові ворожі атаки по прибережних громадах району та ліквідація наслідків терору росіян. А ще як допомогти захисникам Нікопольщини та стати власником унікального сувеніру. Все це дивіться сьогодні у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Чергова ніч в тривогах та з обстрілами. Окупанти не дають спокою Нікопольському району. Накривали його з важкої артилерії та РСЗВ. Градами били по Марганецькій громаді та по самому Нікополю. На щастя, люди не постраждали. Втім, є руйнування житлових будинків, підприємств та інфраструктури. Усі подробиці далі в сюжеті. Вночі та під ранок окупанти атакували район. Постраждали місто Нікополь та Марганецька громада. У Марганецькій громаді після обстрілів пошкоджені лінії електропередач, через що без світла залишилось понад 1000 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. У самому Нікополі внаслідок обстрілу були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. А ще у Нікополі внаслідок ворожих обстрілів зайнялася автозаправка. Вогонь приборкували 14 рятувальників та 1 одиниця техніки. Постраждав цієї ночі і один з місцевих автосервісів. Все посекло на виліт, все здання, видите, всі окна, всі двері, ну, повністю все. Здання все діряве, всі вивіски, я не знаю, скільки стоїть вивіска. Сколько стоит окно сейчас? 5-6 тысяч окно, ну 10 окон нету. Это внешнее такое осколки, есть еще оборудование дорогое очень. Власник ось цього столярного цеху і досі розгрібає наслідки прильоту, який стався у понеділок. Вони поки не працюють, адже внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена електрика та устаткування. Цех працював 20 років, доки руський мир не вирішив його денацифікувати. Збитки масштабні, не на 100 000. Втім, каже співвласник цеху, це не головне. Дуже шкода за таку підлість людську, людей позбавили роботи, ну нічого, відбудуємо. Збитки, ну мільйон чи хто його вважає. Зараз питання зовсім друге. Відбудувати, дати якусь роботу людям, щоб було, була праця. Відбудуємо, ворога накажемо, за все відповість. Вночі наші військові відправили на покій чергову зграю ворожих безпілотників. Оборонці з повітряного командування «Схід» збили над Нікопольським районом 4 дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Юлія Кочет, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Прикарпаття. Своєю творчістю вони стають на захист рідного району, а зі смертоносних снарядів виготовляють життєдайні сувеніри. Майстри Нікопольського району беруть участь в унікальному благодійному аукціоні «Німар». Кошти від лотів, які може придбати кожен, підуть на закупівлю дронів та безпілотників для захисників Нікопольщини. Аукціон триватиме ще 2 тижні, тож долучитися може кожен. Ці маленькі глиняні будиночки на фото – не просто обереги та ексклюзивні сувеніри. Це одні з лотів благодійного аукціону «Німар», кошти з якого підуть на закупівлю дронів та безпілотників для захисту Нікопольщини. Авторка виробів – майстриня Ірина Бикова. Пропозиція взяти участь в аукціоні надійшла несподівано, каже жінка. Та саме ця робота вивела її зі ступору, в якому вона опинилась із початку повномасштабного вторгнення. Нас знайшов Ігор Радченко, це волонтер, бойовий медик, і запропонував. У нього була ідея, каже, давайте наліпимо доміків і осколки, ті, що по Нікополю розкидані від градів, каже, давайте ці осколочки там приліпимо на домики, це буде сувенір, така путінська агресія, а глиняні домики – це наші. І Ірина взялася за справу. На допомогу прийшли і її подруги, і дончині. Часу було обмаль, усього 1.5 тижня. Цього вистачило, аби виготовити 25 сувенірів. У кожний виріб майстриня з помічницями вкладала усю свою любов та підтримку рідному місту. Кожного ще свій стиль, розумієте? Один домик так зліпив, інший так зліпив. Там Анечка взагалі крошечний, малесенький там зліпила. Тобто, але я ці всі роботи беру, я дивлюсь, ну, вона кожна енергетика своя. Якось ми всі об'єднані, ми стаємо ріднішими. До того ж, Ірина долучила до благородної справи й найменших нікопольців. Вона записала майстер-клас з виготовлення картонних будиночків. І 20 виробів дітей також зайняли своє місце серед лотів аукціону.
Займатися гончарним мистецтвом Ірина разом з чоловіком вирішили 8 років тому, під час подорожі на захід України. Тоді виникло бажання і самим плекати та підтримувати народне традиційне мистецтво. Крок за кроком, самотужки, вони почали опановувати гончарство із нуля. Вибір пав на молочну кераміку. Спершу виріб випалюється в печі 8 годин, після занурюється в молоко певної жирності, потім друге випалювання. Візерунки для прикрашання Ірина робить та вигадує сама. Я просто їх з голови придумала. Дуже часто полюбляю квіти малювати, ну такі простенькі, да? Але і полюбляю, наприклад, під вишиванку, да, такі наші якісь там сакральні такі орнаменти. Аби виріб вийшов вдалим, мало вправно володіти глиною. Важливий настрій, з яким ти сідаєш за гончарне коло. Коли ти займаєшся гончарством, ти повинен бути в хорошому стані духа, тобто в тебе повинен бути хороший настрій. Інакше, якщо ти роздратований, в тебе все косе, криве, нічого не виходить, воно все падає, розлітається. Тож, якщо ви хочете собі сувенір або оберіг, наповнений теплотою та позитивною енергією, завітайте на благодійний аукціон «Німар». Крім того, там купа різноманітних лотів, серед яких ви знайдете той, що зацікавить саме вас. Найближчим часом туди додадуться й нові пропозиції. Усі вироби зроблені з уламків ворожих снарядів, які майстри перетворюють на бойові сувеніри та арт-об'єкти. Аукціон триватиме ще 2 тижні. Взяти в ньому участь просто. Потрібно зайти на сторінку «Німар» – благодійний аукціон у Фейсбуці, перейти в альбом «Лоти», обрати те, що подобається, та зробити ставку. Якщо є питання, телефонуйте організатору за номером, який ви бачите на екрані. Пам'ятайте, що чим активніше ви берете участь в аукціоні, тим більше допомагаєте захистити Нікополь, Марганець та мирних жителів району, і тим швидше наближаєте перемогу. Юлія Кочета, Анна Цилуйко, Ігор Силко. Про Нікополь. Продовжуємо протистояти ворогу разом та допомагаємо нашим захисникам наближати перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі!